Так, зламався секатор. Дивіться, яка цікава поломка. От, бачите, що відбувається. Оцей от такий от штифт, він мав би впиратися в цю лунку. Тут от зубчики стісались, і оцей от штифт вискакує звідси, тоді, коли не мав би вискакувати. От ми, і от бачите, він зіскочує. Коротше, треба взяти гравір, інструмент, і отут от трошки поглибити ці отвори, щоб збільшити ці зубці. Зараз спробуємо. Так, випробування в польових умовах. Робимо раз, пристрибує 2, 3, 4. Бачите, 4 позиції. Так, комари гризуть. Так, це абрикоса суха, тобто деревина доволі тверда і доволі товсті ці. Класна штука. Що інструмент працює. Ви це бачили, працює добре. Мені дуже сподобався. Навіть не хочеться віддавати його замовнику, але замовник підписаний на канал Криво за те саме, тому він вже знає, що воно полагоджене, тому доведеться віддати. І ви підпишіться на канал Криво за те саме, щоб вам все віддавалось.